Гості до поліції. Вихованці соціально-психологічного центру завітали до тернопільських правоохоронців, підтримки яких потребують дуже часто. Діти оглянули умови, в яких тренуються поліцейські, та поспілкувалися зі своїми захисниками. Головне управління Нацполіції в Тернопільській області з ознайомчими екскурсіями часто відвідують школярі та дошкільнята навчальних закладів краю. Щоб приділити дітям цю увагу і вони не відчували себе самотніми, ми запросили їх в нас в музей головного управління Національної поліції. Основне завдання було, щоб діти зрозуміли, що зброя служить не для того, щоб бивати, а для того, щоб захищати, в тому числі їх і наше майбутнє, наших рідних батьків. Найменші вихованці Тернопільського обласного соціально-реабілітаційного центру завітали до правоохоронців вперше. Дітям довелося стикатися з людьми у формі прискладних життєвих ситуацій. Тож, аби приділити якнайбільше турботи та уваги, поліцейські розважили малечу. Діти – це на майбутнє наші громадяни, і ми проводимо такі акції. Стараємося залучити їм, показати життя поліцейського. Проводимо різні такі їм екскурсії, намагаємося, скажімо, розважальні програми їм. По цьому залучаємо до цього і благодійні фонди, співпрацюємо з благодійним фондом «Подолян», який допомагає нам в цьому. Часом разом з «Подолянами» ми дітей заводимо в каток, боулінг, для того, щоб діти відволіклися і відчували себе захищені, не покинути батьками, рідними, щоб не було такого, що вони нікому не потрібні. Маленькі гості з цікавістю оглядали експонати у відомчому музеї, слухали розповіді про роботу поліцейських, побачили, як виглядає тир. Правоохоронці показали дітлахам амуніцію, зброю та спецзасоби, які використовують у роботі. Діти також мали змогу побачити, в яких умовах тренуються правоохоронці, та спробували власні сили. Маленькі спортсмени спритно лазили по драбинах та підтягувалися на перекладині. В закладі перебувають діти віком від 3 до 18 років. Заклад обласного підпорядкування і діти знаходяться з усієї області. Заклад наш потрібен. І разом з поліцією нам є ще дуже-дуже багато над чим працювати, щоб все-таки є відвернути людей від вживання алкоголю, і щоб вони згадали про своїх дітей, дійсно доглядали, і щоб таких закладів, як наш, не існувало взагалі.